світ побачила 9-та збірка творчості «Місто моє, ти для мене єдине». В цьому році її презентували як данину пам'яті поету Михайлу Петеренко. Цей творчий конкурс знову зібрав не лише поетів та прозаїків, а й фотографів та майстрів пензля. Сама збірка, про яку йде мова, це вагомий внесок у літературно-мистецьку традицію нашого міста. Ми вдячні меру, вдячні депутатам, які кожного року закладають кошти на видання цієї збірки і на проведення такого свята. Повинен сказати, що цей рік найбільш масовий, як ви відчули, бачили, велика кількість учасників цього конкурсу, як поетів, прозаїків, так і майстрів фото і художників. Видатний земляк Михайло Петренко активізував творчий потенціал слов'янців. Серед учасників конкурсу – початківці і вже досвідчені автори. Один з таких – Валерій Долбін, учасник дуету «Слов'яни». Збірці він не вперше. Цього разу його творчість присвячена поету Михайлу Петренко. Я, в принципі, готував ряд стихов в збірник. Ну, сказали в этот год Петренко, желательно написать. Ну, как-то сразу не пошло, вот надо по этому признаку. А потом потихоньку вот вошло в тему и пошло само, поперло, как это говорят, вот тема. Тема очень важная для поэта, потому что поэт натура чуткая, вот, тонкая. И, допустим, действительно поэту нелегко на земле, как он пишет. Основна особливість конкурсу «Місто моє», відтак і збірки – зворушливість творчості. Твори авторів перш за все хвилюють душу. І хоча не всі з них ідеальні, своє призначення вони виконують. Можливо, там не все настільки вправне, якщо подивилися б на те вже, знаєте, прискіпливим оком. Але цього нічого не буде бачитися, тому що це з такою любов'ю зроблено. І ми дивилися від найменших, да, от мешканців, і до людей вже такого поважного віку, і всі, з якою вони, з яким натхненням вони, да, от брали участь в цьому. Тому що їм що є що сказати про своє місто, і вони про це кажуть, і це прекрасно. Презентувавши 9-ту збірку, члени оргкомітету вже готуються до роботи над наступною. Вона буде 10-ю ювілейною. І тому організатори впевнені, збере теж немало учасників.